На балансі міста 12 фонтанів. У кожного з них персональна охорона, а також їх повністю очищують раз на місяць. У споруд 12-годинний робочий день – з 8 ранку до 8 вечора. Аби вода не зацвітала, комунальники очищують її хлором. Як проходить процедура, показали на фонтані, що біля будинку 58 по вулиці Старокозацькій. Ті фонтани, які використовують для своего функционирования воду из реки Днепр, они моются два раза в месяц. Это арка влюбленных на Малиновского, сфера на набережной и два гейзера. Что делают конкретно с этим фонтаном, с ним делают, как и со всеми. Вот, сливают полностью чашу, опустошают приямок, откачивают там иловые отложения в приямке. Вот, потом с помощью керхера моют стены и дно чаши. Вимиваєм всю муляку, збиваємо нальоти. Нічого такого не знаходили. Може, утоплений телефон, ну там максимум, що було. Ти фонтани любиш? Я думаю, розпаю. Буде переживання. У звичайному режимі фонтани працюватимуть до кінця жовтня.